Тож до нашого ранкового ефіру долучається Іван Тимченко, режисер фільму, та Ігор Гевко, боєць, учасник. Доброго ранку. Доброго. Я знаю, що ви втомлені, тому що щойно з поїздки із Запоріжжя. Прем'єра буде сьогодні відбуватися в Миколаєві. Я хочу від самого початку розпитати, як розпочалася ваша історія. Це ваш перший повнометражний дебютний фільм, Іване. Чому ви вирішили його знімати? Ну, а як можна не знімати? Це тема, яку, ну, її неможливо уникнути, так? Війна йде не тільки на фронті, війна йде також в культурному просторі, і такі речі... Інформаційна війна. Інформаційна війна, і такі речі просто необхідні, не дивлячись на те, що багато наших співвітчизників не хочуть знати про війну, але от в такий спосіб, через індустрію розваг, якщо можна так сказати, ми намагаємося достучатися до них. Це документальна стрічка. Це художня стрічка. Художній повнометражний, фільм. А як йшов відбір акторів, учасників? Ну, щодо знімальної групи, це навіть не маленька частина, це дві людини зі знімальної групи. Знімальна група – це кілька сотень людей. Нам дуже допомагали і знімалися в стрічки, власне, бійці батальйону. Ми от зараз вже розуміємо, знаєте, що в процесі не опинилися зайвих людей. Тобто всі люди, яких цікавили, ну там гроші, ще щось, вони просто відсіялися самі собою. На фільм прийшли люди, які, ну, боліли цією темою, розуміли, що робимо щось важливе, що це потрібно. І, ну, всі старалися там. Від мене величезна подяка і групі, і бійцям. Я думаю, що ви шукали нерозкручених акторів, да, там. Ви шукали, тобто ваша така свідома була політика, людей, які це відтворять, які це проживуть, правильно? Дивіться, не зовсім так. Насправді, в фільмі зіграв, наприклад, Тарас Костанчук, він зіграв сам себе, тобто він взагалі не професійний актор, але поряд з ним грав Олег Драч, це професійний, дуже відомий актор. Тобто це був такий ансамбль, кастинг по всій Україні відбувався, ми довго шукали. Ідея була, власне, затвердити всіх, ну як, всіх одразу, щоб вони, власне, виступили ансамблем, щоб це не були просто одна зірка, чи, ну, щоб був, власне, от як добровольчий батальйон такий з акторів. І не тільки Тарас, і багато бійців, власне, знялися в фільмі. Вони самі відтворювали всі бойові сцени, тобто це вони знову взяли зброю для того, щоб повторити ці події, але, слава Богу, вже в кіно. Так, Ігор, як ви потрапили? Чи одразу ви погодилися взяти участь у створенні фільму? Які ваші перші відчуття були до і от сьогодні вже по завершенню? Що ви можете сказати? Ну, я можу говорити як від себе, так і від своїх побратимів, які прийняли участь в цьому фільмі. Це також була наша мрія відтворити цю частину історії, дуже важливу для України, про те, що відбувалося в Іловайську. І нарешті Тарас Костанчук, нарешті там Іван Тимченко, Михайло Бриних знайшли порозуміння і зацікавленість, і мотивацію про те, що це дуже важливо, це треба зробити. Тарас Костанчук – це мій бойовий командир, це мій друг і так далі, і так далі. І тому моє долучання до фільму – це був такий звичайний процес. Тут нічого такого випадкового для мене не було. Я просто в процесі також підготовки і розуміння те, що це потрібно. А в кінці кінців це, власне, обов'язок, такий же обов'язок, як захищати країну, обов'язок повідомити людям, надати якийсь художній твір про те, що саме відбувається на Сході, що відбувалося раніше, в першу чергу. І наскільки це важливо для країни. Це була колосальна відповідальність, да? Тому що фільм, він вже буде історією, та, яка показує історичні події цього одного з найспекотніших літа України 2014 року. Це була колосальна відповідальність. У вас були якісь страхи, що щось не вийде, що Теж людина. Так, безумовно. Думали, коли не вистачало власних мізків, допомагали, знімальна група, хлопці, ну, насправді, що це відповідальність відчували всі абсолютно, і якщо були якісь труднощі, всі намагалися їх вирішити. Я завжди не втомлююся повторювати, що кіно робить не тільки режисер, це, власне, люди, їх багато, і слава часто достається або на горіхи режисеру. Так.
Але все одно, фільм роблять знімальна група. Угу. А ви відтворювали всі події без комп'ютерної всякої графіки. Як себе побороти, відтворити це те, що ви вже відчували? Тому що актори то професійні, вони грають, їм треба зіграти те-то. Ви це відтворюєте. От ваші відчуття, прокоментуйте. Я думаю, що це найскладніше було. Ні, це не найскладніше. А що? Це пам'ять, яка дуже свіжа, і вона кожного серпня себе відновлює, відтворює, і це не пов'язано ніяк із фільмом, а зйомки у нас почалися в серпні місяці, тому ця адаптація, вона пройшла, ну, звичайним таким шляхом, ну, тобто свідомість, підсвідомість, вона вже була в серпні, вона вже була в Іловайську, і долучення до фільму, це просто було відтворення тих хвилин, тих годин і тих епізодів, які відбувалися в ті часи. І зйомка була, ну, кількість годин по зйомці було значно більше, ніж те, що бачить глядач. Ми просто нарізали епізод за епізодом, а потім вже був монтаж із того, що вийшло, із того, що мало певну там художню послідовність. Прем'єри вже ви в Дніпрі були, а в Запоріжжі які відгуки? Ну, приймають нас дуже тепло, насправді. Повні зали, люди стоячи аплодують, нас ідуть портрети загиблих, аплодують, звісно, їм, не нам. І наприкінці титрів я бачила, що люди просто піднімаються. Так, це дуже хвилюючі моменти. Перед кожним містом, ну, вже десяток був, але все одно хвилюємося, бо кожне місто сприймає трішки по-різному, в кожному відбувається якась своя історія. В Дніпрі вийшла мама загиблого бійця, ну, з батальйону «Дніпро». Вона таку чудову промову сказала, але в мене просто після слів насправді перехопило, я не міг говорити. Ну, я на сцені, але не можу говорити. Тобто дуже такі зворушливі моменти. Майже всюди щось є. Ігор Іване, от завжди я колись теж брала інтерв'ю режисера, він каже, я коли починаю знімати фільм, я ставлю перед собою місію. Ваша місія, яка вона була поставлена, виконана? Побачимо. Хотілося, щоб українці війну бачили лише в кіно. І, ну, я сподіваюся, що наш фільм – це такий, ну, можливо, не рецепт, але така підсказка, що не треба робити, щоб, власне, не прокинутися одного ранку посеред війни всім нам. Так. Ігорю? Місія донесення інформації про те, що зараз саме відбувається війна, що таке війна, які вона несе за собою жахи і втрати, і це потрібно знати людям. І поруч з цим обов'язково потрібно бути відповідальним до своїх співгромадян, бо ті люди, які захищають країну, починаючи з 14-го року, це справжні герої. Це герої, які є обличчя нації. Це ті герої, на яких ми спираємось і завдяки яким ми розраховуємо на мир сьогодні, завтра і так далі. Тому це дуже важливо, потрібно підкреслювати своїх захисників, вшановувати і пишатися їм. Це фільм про героїзм на війні. Я додам, що, власне, цей фільм – це подяка і пам'ять не тільки батальйону «Донбас», бо фільми ми переважно їх очима показуємо війну, як вони її запам'ятали, як вони її побачили. Але це пам'ять всім полеглим і всім, хто досі воює по сьогоднішній день. Так. Швидко, сплине час, але можна ще одне запитання від телеглядачів. Воно до вас, Іване, чи плануєте ще в майбутньому знімати щось пов'язане із війною, з тим конфліктом, що відбувається на Донбасі, у вас це непогано виходить. Хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Звісно, знімати хочу план, ідей багато, як складеться, хто знає. Угу. Ще одне запитання. Чим, на вашу думку, цей фільм відрізняється від того, що зараз знімають? Всім. От просто всім. Це величезна кількість дебютів і в акторів, і в творчої групи. Ми експериментували, ну, з багатьма речами. Знову ж таки, це неймовірне поєднання реальних бійців і професійних акторів. 50 бійців було, так? Ну, насправді, від 25 і така масовіша сцена, там більше 100 людей було одночасно на знімальному майданчику. 50 – це плюс-мінус постійна цифра, яка була з нами. Бо
ну, для акторів і для нас, знаєте, одна річ знімати кіно про якусь абстрактну людину. Абсолютно, і, так. А геть інша річ знімати кіно про героя, який стоїть, от сидить поруч з тобою. Це особливо, якщо в нього є зброя, це мотивує. Так, от ще на цю тему одне запитання від нашої глядачки Валентини. Чи складно, з ким найскладніше працювати, з професійними акторами чи з бійцями? Як ви знаходили підхід? Ну, слухайте, до кожного, звісно, індивідуально, люди всі різні, але повторюся, тобто у нас була, ну, мені здається, ми трішки відтворили оцей дух добровольчого батальйону, власне, на знімальному майданчику, і ми один одного підтримували, допомагали, і мені здається, що кіно склалося, але, звісно, час і глядач покаже. Я вам щиро дякую. Сьогодні буде прем'єра, долучайтеся до наших анонсів. Ми ще будемо анонсувати сьогодні ефір. Я нагадаю, що у нас ось був Іван Тимченко, режисер фільму та Ігор Гевко, боєць, учасник фільму. Я вам дякую за вашу роботу. Дійсно, про це треба показувати, розказувати. Це історія, яку ми маємо не те, що пам'ятати, хоча б знати, що відбувалося насправді.